Правоохоронці виявили незаконний посів заборонених рослин у Ковальському районі. Любомльські оперативники спільно з працівниками управління боротьби з наркозлочинністю Волині виявили на присадибній ділянці, якою опікується мешканець Любомля, майже 5 сотень рослин коноплі. Чоловік вирощував заборонену рослину в одному із сіл Ковальського району. Виявлену коноплю правоохоронці вилучили та направили на дослідження. За незаконне вирощування конопель волинянину загрожує від до 7 років позбавлення волі.